Байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки. Усі до нас. Байки на всі смаки. Де перевершено. Може, в Грецію? Я для своєї рибусі теж нічого не пошкодую. От куди вона захоче, туди і поїдемо. Хоч в Париж. А моя киця мені довіряє. Я що виберу, те й буде. Бо ж вона каже, що з милим і в шалаші рай. У шалаші? Уявляю свою рибусю. Таку всю модно одягнену, з такою зачіскою. І у шалаші я своїй бусічці такого навіть не запропоную. Подумає, що я на ній економлю. Я для неї все. Хоч Італія, хоч Анталія. Може, у вас все не по-справжньому? Ну, вони з вами і за грошей? Та у нас любов. З першого погляду. У нас однакові захоплення, у нас однакові фільми. А ми думаємо про одне й те саме. Я люблю її батьків, а вона моїх. А, ну тоді це все змінює. Звичайно, це любов. Якщо ще й у Париж. Ой, я свого знаю. Зараз як щось обере, може в її любить. Мій теж такий. Звичайно скаже, що все заради мене. І в Туреччину заради мене. Це всі хлопці так говорять. А насправді все по-іншому. Зараз як замовить путівки до Парижу чи Венеції. Ой, не знаю, як його зупинити. Мій взагалі може навколосвітню подорож замовити. Такий він у мене. Дівчата, хіба це обов'язково? Головне, щоб у вас все ладилось. Я навіть не знаю, чи мій мене здивує. Може, тур замками Польщі? Запропонує тобі рай в шалаші. Де тільки ви і ні душі. Хоча в замках теж порожньо і страшно. То хоч гроші зекономимо, а на ті гроші запросимо вас у гості. Стіл накриємо у шалаші. Мій хомячок на таке не піде. Ми з ним самого весілля мріяли про щось найкраще тільки за кордон. І ми з моїм борсучком планували красиве життя. А де ти в Україні красиво відпочинеш? Дівчата, то ж не обов'язково, щоб на всі гроші. Я впевнена, що в Україні є щось не гірше. Знайдеш, покличеш! Отже, весільна подорож? Я хочу! Добре. Я вислухаю усі ваші побажання. Тільки давайте по черзі. Ну, я не знаю. Може, Париж, Венеція. Бо моя рибуся така особлива. Усі ми рибусі і усі ми особливі.
А от і ні. Моя бусічка не така, як всі, і для неї я бачу навколосвітню подорож. Добре, добре, не хвилюйтесь, ми усім вам допоможемо. А вам що хочеться? А мені для своєї Киті. А, Киті. Продовжуйте, продовжуйте. А для моєї, одним словом, щоб без розкоші, але щоб не було гірше, ніж у них. А мені, щоб було все розкішне, вишукане, найкраще, неповторне. Ну, як за кордоном. А мені, щоб крутіше, ніж у них, щоб аж капець. А ви що можете нам запропонувати, щоб всіх влаштувало? Я ж гадаю, що ви розумієте, що прийшли у найкрутішу тур-агенцію міста. Тоді ось, погляньте наш прайс. А це ті королеви, для яких ви хочете зробити сюрприз? Так, це ми. Щоб це був дійсно сюрприз, одягайте пов'язки на очі. А знімете тоді, коли я скажу. Можете зняти пов'язки. Ми вже на місці. Вау! Відпочиваємо по-повні! All inclusive! Що бажаєте? У нас тільки вишукані страви. Кохана, замовляй! А я знала, що мій хомячок не пошкодує для мене грошенят. І місце гарне знайшов. І зараз принесе мою улюблену страву. І мій бурсучок не гірший за твого, бо це все для мене. І теж побіг за моєю улюбленою стравою. Мій теж для мене старається. І найде у них на кухні те, що я люблю. Все для тебе, кохана! Просила червону рибу, а ти приніс кільку в томаті. Я замовляла червону ікру, а отримала кабачкову. А я, коханий, просила рапана, а не равлика. Не дочув. Не дочув. І я не дочув. Можливо, ми щось переплутали, але ж ми старались. Бо ми ж для вас хотілку з неба. Бо ви ж наші єдині, неповторні. І це найголовніше. Вас у Луцькому клубі «Максимус». Гарного вам відпочинку! Ми постараємося!